Ми зараз перебуваємо на репетиції театралізованого дійства «Діалоги Майдану». Я Наталя Поляниця сьогодні тут не тільки як журналістка, а й як режисерка по роботі з учасниками Євромайдану та Революції Гідності. До 8-ї річниці Революції Гідності 8 розповідей 8 реальних учасників подій. Студентки, священника, подружжя волонтерів, майданівців, яких було важко поранено снайперами, вдови та лікаря. Під час театралізованого дійства «Діалоги Майдану» усі вони поділяться своїми історіями, які пережили. Борис Ткач – лікар-нейрохірург. У лютому 2014-го він був одним із тих, хто рятував життя пораненим від куль снайперів. Я працював медиком, лікарем. Надавав допомогу. Ну а герої – це ті, хто йшли вперед, хто віддали своє життя за честь і гідність. Минуло 8 років після Революції Гідності. Досі не покарані ті, хто виконував вбивство на Майдані. Трохи забулося. Хочу, щоб пам'ятали, хочу, щоб не забували, заради чого люди поховали своє життя. Усі учасники дійства з різних куточків Хмельницької області – це люди з різними долями, різними болями, різними втратами. 20 лютого 2014 року чоловіка Тетяни Сергія Бондарчука вбив снайпер на вулиці Інститутській у Києві, коли той рятував пораненого. Я приїжджаю з Старокостянтинова на репетиції, слухняно виконую всі вказівки наших шановних режисерів, тому що мені дуже хочеться, аби люди зрозуміли, що майданівці – це не бандити, не заколотники, які скинули законну владу, що це люди, які хотіли добра і щастя нашій ненці Україні, своїм дітям, внукам. І мріяли про незалежну, вільну українську державу. Під час вистави на сцені глядач почує не тільки сповіді учасників, але й побачить театралізацію, в якій зображені злі сили. Їхню роль виконують учасники театру студії «Без меж» Центру патріотичного виховання учнівської молоді, розповідає автор ідеї та режисер-постановник Володимир Павловський. Це буде якийсь алегоричний образ Беркуту, це буде якісь метафори, якісь інші образи, які доповнюють цю виставу, роблять її філософськи більш глибшою, ширшою по змісту. «Діалоги Майдану» – це не просто театральна вистава, це патріотична акція, яка покликана розбудити суспільство від байдужості, заакцентувати, заради чого відбулася Революція Гідності, та віддати шану Героям Небесної Сотні, додає Володимир Павловський. Наразі дуже багато думок, що нам дав Майдан, а навіщо це було треба робити. Я думаю, що він багато зробив для нашого суспільства, він нас змінив духовно, він дав відчуття свободи, гідності. І та енергія руху до свободи, до цивілізованого світу, демократичних цінностей, він почався з Майдану. До постановки також залучені музиканти, артисти, вокалісти, танцівники. Прем'єра «Діалогів Майдану» відбудеться 20 лютого о 18-й годині у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького.